Незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які частішають під час повномасштабної війни. Як спільно протидіяти ризикам розповсюдження незаконної зброї, з'ясовували представники медіа і Національної поліції на семінарі в редакції газети «Черкаський край». Незареєстрована зброя – це не лише потенційне знаряддя злочинців. Це ще й величезний ризик для самого її власника та його оточення. Війна, на жаль, збільшила можливості бажаючих зберігати та застосовувати незареєстровану зброю. Лише за 3 місяці поточного року в області зареєстровано 86 проваджень щодо незаконного володіння зброєю. А це на 20 випадків більше, ніж в аналогічні періоди. Тому тема надзвичайно актуальна. Саме з зважаючи на це, і був зорганізований навчальний семінар щодо протидії ризикам розповсюдження незаконної зброї. Основний ініціатор його проведення – Центр безпекових досліджень «Сенс». На сьогоднішній день, особливо в контексті широкомасштабної агресії Російської Федерації стосовно нашої держави, це є надзвичайно актуальним питанням. І, наприклад, сьогоднішній захід, він не є чимось окремим або одиничним. Це все відбувається в межах доволі великого значного проєкту зі створення мережі експертів на території всієї України стосовно всіх безпекових аспектів розповсюдження, незаконного поводження зі зброєю. Але сьогодні просто це був медійний компонент, який є дуже важливим, щоб донести до людей ті небезпеки, які містить в собі неконтрольована зброя та й зброя взагалі. Представники головного управління Національної поліції у Черкаській області поінформували про шляхи потрапляння незаконної зброї та методи її виявлення. Як правило, зброя завозиться або з метою самозахисту, або продажу, або як сувенір з зони бойових дій. У тісній співпраці з поліцейськими офіцерами громади подібні факти виявляються досить оперативно. Порушники отримують конкретні покарання, а зброя відправляється на дослідження. Ми виконуємо всі види експертиз, які стосуються балістичного обліку і вибухотехнічної експертизи. Ми завдяки своїй колекції, яка знаходиться у нас, з об'єктів, які приходять після проведення наших же експертиз, тобто це зброя та патрони, які по суду вирішуються залишитися в колекції, проводяться подальші експертизи. Ми можемо відстріляти будь-яку зброю і будь-які патрони, які до нас приходять. Варто зауважити, що в Україні існує система реєстрації легальної зброї. Тому ту зброю, яка потрапляє незаконно, дуже легко ідентифікувати. Створенням єдиного реєстру зброї, як я казав, додавалось власне те, що чисто інформаційна складова, де йде там прізвище, ім'я, по батькові власника, номер, марка, модель зброї. Там є під система, яка називається класифікатор зброї, де безпосередньо ми, експертна служба, робимо вже із цих об'єктів зображення на фоні там з масштабною лінійкою і так далі, і так далі. І всі ці зображення ми вносимо в цей класифікатор. Тобто, по принципу, як є зараз у сервісних центрах кабінет водія, електронний кабінет водія, точно так само в єдиному реєстрі зброї є кабінет власника зброї. От. І людина, яка власне зараз навіть дозвіл, раніше книжечка знала, червона була, де записувалася, в кого яка зброя, фотографія там з печаткою і все. Зараз навіть таких посвідчень не буде. І вже їх, хто в цьому році зброю реєструє, їм просто дають аркуш паперу і там QR-код, який можна зайти і автоматично входить у кабінет власника зброї, і там повністю вся інформація як про власника зброї, так і про цю зброю. На жаль, ситуація нині така, що випадки вилучення і застосування незаконної зброї трапляються все частіше. І про це варто говорити. Зацікавлені в цьому і поліціянти, і журналісти. Ми маємо попереджати і інформувати громадян, в першу чергу, що може бути, якщо до рук дитини потрапить, наприклад, та ж сама граната. Якщо ця дитина принесе, змоделюючи поведінку батьків, принесе цей вибуховий предмет до школи і які можуть бути наслідки. Ми маємо і
попереджати громадян і про відповідальність, яка може настати за те чи інше правопорушення, в нашому випадку, зокрема, про незаконне зберігання чи там носіння тієї ж самої зброї. Сьогодні нам дали стільки цікавої інформації з приводу зброї, тих подій, які відбуваються, чому ця зброя у нас, як вона виявляється, як вона знешкоджується, подекуди передається в Збройні Сили. Як працюють експерти? Тобто ми побачили на прикладах і самі зрозуміли, як правильно писати цю непросту тему. Окреме питання – це культура поводження зі зброєю і психологічні аспекти при користуванні зброєю і спробах її застосувати. Сподіваємось, теми для обговорення матимуть продовження.